Австралійська компанія Берден була обрана військовою лабораторією корпусу морської піхоти Сполучених Штатів для розробки важкого десантного корабля h 260 як повідомлено в прес-релізі компанії. H260 це десантний корабель великої дальності з малою осадкою, який базується на технічних рішеннях корабля LMVH, розробленого для австралійської армії. Зовнішній вигляд корабля схожий на комерційні судна. Використання інверсивного носа дозволяє уникнути надмірних навантажень на корпус та знизити коливання корабля на воді. Довжина корабля складає близько 79 метрів 260 футів. На його палубі можна розмістити вантаж вагою до 480 тонн. Аж 260 може вміщати 72 морпіхи та 26 членів екіпажу. Осадка корабля приблизно 2 метри 6,5 футів. А його дальність ходу становить 5 тисяч морських миль. У носовій та кормовій частинах встановлені рампи для швидкого десантування, завантаження та вивантаження вантажів у складних умовах. Рубка каюти розташовані віддалено від вібрацій та шуму рушійних установок, що забезпечує комфорт для екіпажу та десанту. Замовлення є частиною раніше укладених контрактів загальною вартістю 2,5 мільярда доларів. За даними Міністерства оборони США, 80 машин будуть виготовлені у варіанті транспортерів для перевезення особового складу. Першою фазою програми ACEV-1.1, ACV передбачено отримання 204 машин у варіанті лінійного бронетранспортера АЦВП загальною вартістю 1,2 мільярда доларів. За другою фазою 1-2 планується придбання ще 666 модифікованих машин.